Це будинок за адресою вулиця Бородинська, 3 у місті Запоріжжя. Саме тут у ніч 17 на 18 лютого стався вибух в відділенні одного з банків нашого міста. За словами мешканців, вибух стався близько 3-ї ночі. Він був настільки потужним, що уламки розлетілися на всі боки, далеко від самого місця розташування відділення. На цих кадрах ви бачите наслідки вибуху. У відділенні банку повністю зруйновано пластиковий фасад, вибито скло. Вхідні двері відкинуло на кілька метрів. Банкомат, що знаходиться у відділенні, розкритий. Сьогодні на місце події виїжджала слідчо-оперативна група, експерти-криміналісти, працівники вибухотехнічного управління та кінологи. Правоохоронці з'ясовують суму збитків та обставини події. Пошкодили банкомат та фасад філії банку шляхом підриву, повідомили у прес-службі Нацполіції в області. Відкрито кримінальне провадження за фактом умисного знищення або пошкодження майна та крадіжки. Мешканка цієї багатоповерхівки Марина проживає на 7-му поверсі. Її вікна виходять саме на відділення банку. У коментарі кореспондентам Суспільного жінка повідомила, що вибух не чула. Про інцидент дізналась лише вранці. Нічого не чули. Родичі подзвонили зранку і спитали, чи все гаразд. Бо знають вже з новин про це. Про цю ситуацію ми нічого не чули, вийшли, тільки це побачили. Дуже небезпечно, так я думаю, бо якщо б дитина почула, б злякалася. Але спала дуже міцно. Вікна в мене на іншу сторону виходять. Вікна в мене на інший бік виходять. Я аж чогось такого не чула. Було чутно лише якийсь хлопок, але не видно нічого. Точно годину не пам'ятаю, близько першої ночі. Може, це був не цей хлопок. Я точно не можу сказати. Сьогодні приходила поліція. Питали, чи чула я, чи ні. Але я не скажу, що саме вибух чула. Деякі мешканці будинку кажуть, вибух чули. За їхніми словами, він стався близько 3-ї ночі. У прес-службі Нацполіції області деталі інциденту поки що не коментують. Анастасія Шевченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.